Далі починаємо в'язати з животика. Набрати 10 повітряних петель. Закріпили ниточку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. З другої петлі від гачка в'яжемо 8 стовпчиків без накиду. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. В останню петлю нашої цепочки в'яжемо 3 стовпчики без накиду, тобто прибавка з 3 петель. По другій стороні цепочки в'яжемо 7 стовпчиків без накиду і прибавка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і прибавка. Перший рядочок, другий рядочок це перший рядочок ми закінчили. 20 петель в рядочку. Другий ряд у нас починається прибавка. Сім стовпчиків без накиду. Прибавка, далі 7 іде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Далі робимо 3 прибавки. Перша прибавка, друга прибавка, третя. Далі 8 стовпчиків без накиду, прибавка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І в останній стовпчик в'яжемо прибавку. Так, це в нас другий ряд. Тут у нас 25 петель. Запаюємо хвостик ниточки. Третій ряд починається з прибавки. Далі 11 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Далі знову робимо прибавку. І з цієї сторони 12 стовпчиків без накиду. 1, 2, далі 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Далі ми будемо з'єднувати ніжки сюди, прив'язувати. Для цього ми їх покладемо сюди. Так. В'яжемо 2 стовпчики без накиду по туловищу. Так, щось воно так, отак краще вроді. 2 стовпчики по тулубу. Закриємо, щоб не вискочило, бо тут треба ще рахувати дуже уважно. Далі прикладаємо ніжку. І ніжку і туловище наше одночасно захоплюємо обидві петельки, в'яжемо 4 стовпчики без накиду по ніжці та тулубу. 1, 2, 3 і 4. Далі це в нас буде
бокова сторона тулуба, 4 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, 4. Знову беремо ніжку, і знову ніжка і тулуб одночасно з'єднуємо їх, 4 стовпчики без накиду в'яжемо. 1, 2, 3, 4. Тут по тулубу ми в'яжемо лише 1 стовпчик без накиду і знову прив'язуємо ніжку. Підтягнули. 1, 2, 3, 4. Далі, тут також по цій стороні в'яжемо 4 стовпчики без накиду. І знову прив'язуємо ніжку. Один, 2, 3 і 4. І тут у нас повинно залишитися 1 стовпчик без накиду. Так, дивіться, як це в нас виглядає. Це в нас був 4-й ряд. Ми прив'язали ніжки. Далі, 5-й ряд, нам потрібно обв'язати ніжки тулуби таким чином до кінця, щоб тіло йшло прямо з ніжками вверх. Тепер точно так же в'яжемо 2 стовпчики без накиду по тулубу. Тепер дивіться, для того, щоб тут не було дирочки при зв'язуванні, я зазвичай роблю таким чином. Ось я 2 стовпчики пров'язала, а далі мені потрібно пров'язати 8 стовпчиків по ніжці. Але ж я беру в першу петельку, куди ми в'язали, дістаю ниточку, тоді в першу петельку ноги, там, де вже потрібно нам зв'язувати, ще раз дістаю ниточку і пров'язую як одну петельку. Таким чином у нас тут не буде дирочки, коли ми будемо в'язати. Тобто перша петля зв'язана, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма. Тепер нам по тулубу потрібно пров'язати 4 стовпчики без накиду. Але ж я так само беру, з'єдную. Тобто я сюди ось під петельку засовую гачечок і сюди в першу петельку засовую. І таким чином пров'язую. І ось тут також вже все закрито. Тобто перша петля пров'язана, друга, третя, четверта. Далі нам знову потрібно пров'язати 8 стовпчиків без накиду по ніжці. Я захватую ниточку з першої петлі, де ми в'язували ось ці 4 петельки. Потім беру звичайну першу петельку на ніжки, ту, що нам потрібно пров'язати, і в'яжу стовпчик без накиду. Перший є. Далі другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Так, тут у нас один стовпчик без накиду, тож ми беремо петельку першу, останню, ту, що ми ніжку в'язували в попередньому ряду, і один стовпчик тут. Далі нам потрібно знову пров'язати 8 стовпчиків з нашою ніжкою. Тобто, першу я роблю таким чином, як я розказала, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма. Так, перечитаю, не збилася. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Правильно. Далі нам потрібно по тулубу пров'язати 4 стовпчики без накиду. Я точно так же захвачую петельку з попереднього ряду, потім цю петельку першу, тоді другу, третю і четверту. І останній раз з попереднього ряду одну петельку, потім захвачую в ніжці першу петельку, що нам треба прив'язати, і в'яжу першу. Далі друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. І тут залишилась одна петелька по тулубу. Ми точно так же захватуємо цю на ніжці і одну петельку на тулубу. І ось таким чином у нас все вийшло. Дивіться, оці ось де ниточки, я їх також підпалюю, обрізаю і підпалюю, щоб вони ніде не вилізли і щоб вони кріпенько трималися. Тобто я відрізаю невеличкий хвостик, підпалила і приклеїла. Таким чином я буду впевнена, що вони не вилізуть і не будуть ніде під час гри дитячої, вони не повилазять. Я приловчилася так робити, тому що у моїх дітей дуже багато моїх іграшок. І зазвичай ті хвостики, які не підпалені, обережно пальцем, бо я вже тільки що підпалила пальчик собі, гаряче було. І я знаю, що ті, які підпалені хвостики, що б вони з ними не робили, вони хвостики не вилазять. А от якщо ще колись раніше на початку я знаю, що я там не знала цього лайфхаку і не використовувала, то там інколи виповзають хвостики. Так як я в'яжу, то мені їх заховати нема проблеми, а так як, наприклад, ви комусь даруєте чи продаєте, то ці хвостики повинні сидіти кріпко. Тепер дивіться, нам потрібно наступний 6, 7, 8, 9, тобто 4 ряди, пров'язати без змін, тут 44 петлі буде. Тобто ви в'яжете по тим петелькам, які у вас є. Зараз з вами почну, а далі самостійно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 13, уважно, щоб не зайшли в ту ж саму петельку, 14, 15, так, 16, 17, 18, 19, 20. Тобто, дивіться, таким чином нічого нікуди не додаємо, не прибавляємо, не убавляємо. В'яжемо 6, 7, 8 і 9. 4 ряди по 44 стовпчики без накиду. Ви дов'язуєте самостійно, і я до вас повертаюсь. Я пров'язала 6, 7, 8, 9 ряд по 44 стовпчики без накиду. Далі у нас 10 ряд. 15 стовпчиків без накиду. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і 15. Далі у нас будуть убавки. Один стовпчик без накиду, убавка, повторити 5 разів. Тобто перший стовпчик, убавка, другий стовпчик, убавка. Так, третій стовпчик, убавка.
Ага, дивіться. Отут із-за того, яка щільність в'язання, у нас потрібно, щоб убавки наші були саме посерединки. Тобто у мене спочатку в першому, ось тут у мене вийшло 14 стовпчиків без накиду, ой, 15. Зараз я бачу, що потрібно більше пров'язати. Тобто тут ви дивитесь уже вираховуєте на своїй іграшці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Так, якщо ми пров'яжемо 16, то тут буде 1 убавка, 2 убавка, 3 убавка. От, якраз ось ця ось до третя стовпчик без накиду і убавка, вони повинні бути посередині. Тобто в мене тут виходить 16 стовпчиків без накиду. І далі 1 стовпчик без накиду убавка, повторюємо 5 разів. Другий стовпчик убавка. Третій стовпчик, убавка, четвертий стовпчик, убавка і п'ятий стовпчик, убавка. Тобто, дивіться, ось отут по центру у нас ідуть убавки, якраз на цих ось на ніжках. Далі ми пров'язуємо, у нас залишається 13 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Все вірно. Тобто в цьому ряду, в 10-му, ми пров'язуємо 16 стовпчиків без накиду. По цьому ж графіку так вищитується. Далі 5 разів повторюємо 1 стовпчик без накиду, убавка. І залишається 13 стовпчиків без накиду. Подивимося, чи далі в нас співпаде з попереднім. Тобто тут вам потрібно бути уважним, щоб убавки були саме по центру. Наступний ряд 11. Тут у мене було 15 стовпчиків. Давайте зв'яжемо 15 і подивимося далі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Тепер далі в нас буде йти 6 убавок. Тобто, давайте глянемо. 1 убавка, 2 убавка, 3, 4. Тобто, да, десь так воно і виходить. А якщо ось так, а якщо ми ще одну пров'яжемо, зараз глянемо 16, то перша убавка, друга, третя. От якраз так буде на самому центрі. Це після третьої убавки буде центр. Тобто ми тут пров'язуємо 16 стовпчиків без накиду, 15 пров'язали, ось 16. Далі в'яжемо 6 убавок, перша убавка, друга і третя. Тобто, дивіться, третя убавка якраз іде по центру, між ніжок. Щоб у нас, щоб оця ось закругла деталька, вона була прям рівненько закругла. 1, 2 і 3. Тобто 3 убавки з однієї сторони, 3 убавки з другої сторони. І повинно в нас залишитись, мабуть, 11 петель. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Так, повторю ще раз. 11 ряд ми в'яжемо 16 стовпчиків без накиду, 6 убавок і 11 стовпчиків без накиду. У нас в рядочку 33 петлі. Тепер наступний ряд 12. Давайте одразу на одну петлю накину, тобто у нас хай буде одразу 16. Зараз спробуємо. 16 стовпчиків без накиду. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, 11, 12, 13,
14, 15 і 16. І тут у нас повинно бути 3 убавки. Тобто друга убавка повинна бути по центру. Виходить вона чи ні? Це перша убавка, це ось друга. Якраз друга убавка йде по центру. Тобто правильно, 16 стовпчиків без накиду, 3 убавки, 11 стовпчиків без накиду. Тут далі йде 3 убавки. Одна. Друга. І третя. Це в нас буде місце, де будемо хвостик робити. І далі 11 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і 11. Так, зараз пропоную набити ніжки, бо далі ми вже будемо зараз шийку вив'язувати. Набиваємо ніжки. Так. Одна є. Тугенько я набиваю зазвичай свої іграшки. Друга є. Так, третя і четверта. Тут зараз набиваю тільки ніжки, а як уже закриємо, почнемо в'язати шию, тоді наб'ємо і тут тулуб. Ось так. Наступний ряд у нас це 13-й ряд. Так, 13-й ряд. Тепер дивіться, тут також потрібно бути уважними. Нам потрібно, по моїм розрахункам, потрібно пров'язати 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 петель. Потім, якщо це 7, зараз я порахую, щоб вам точно сказати. Дивіться, ось ми тут закінчили. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Правильно? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ні, 7 тут буде. Нам потрібно пров'язати 7 петель, потім відрахувати назад 12, тобто це 7, 8, 9, 10, 11, 12. І зробити шию. Бачите, ми трошки з'їхали, тому не вийде так. Тобто я пропоную пров'язати не 7, а 8, 9 петель. Якщо 9, то назад 1, 2, 9, 10, 11, 12. Ось. І ось так ось у нас буде шийка. Тобто, по новим підрахункам, ви також вираховуєте ось це все на своїй іграшці, бо у вас може трішки змінитись. Дивіться, у мене в цій іграшці були одні розрахунки на шийки, на туловище, а в цій іграшці вже інші. Це може залежати від щільності в'язання, нитка, пряжа та сама, гачок той самий, але ось так вийшло. Тобто ми в'яжемо 9 стовпчиків без накиду. Давайте, щоб я їх уже не рахувала потім. 9 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тепер повертаємо цією стороною до себе. Тобто це в нас 9 петель, це перша петля 9, 10, 11, 10, 11 і ось 12 петля. І ось сюди ми заводимо гачок. Тобто, дивіться, зараз у нас шийка рівненько. І спинка рівненько, і шийка рівненько. Ось таким чином нам потрібно підрахувати свої петельки, декуди з'їхати, декуди перев'язати, аби шия була по центру. Тобто, ввели ми в гачок в 12-ту петлю. Пам'ятаєте, як я сказала? Пров'язали 9 петель сюди, повернули. Відрахували 12 петель назад, тобто 9 є, 10, 11, 12. І ось цю петлю заводимо гачок ось таким чином. Далі ми рахуватимемо рядочки з цієї петлі. Пров'язуємо одна петля, нам потрібно пров'язати 12 стовпчиків. Це в нас буде 14 ряд. 12 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Це ми пров'язали 14 ряд. Всього нам потрібно пров'язати 5 рядів шиї. Тобто це 14, 15, 16, 17 і 18. Пров'язуємо наступні 4 ряди, ось таким чином, без змін по 12 стовпчиків без накиду. Тобто вам потрібно ще 4 ряди пров'язати. Пров'язуємо, я повертаюсь до вас. Я пров'язала ще 4 ряди по 12 стовпчиків без накиду. Ось така шия в нас вийшла. На цьому етапі нам потрібно набити тулуб. Так, зараз набиваємо його тугенько, аби він не втрачав свою форму, але не перебільшіть, щоб це не був як барабан прям. І потрібно оцей отвір нам потрібно буде зашити. Так, зараз ми його розподілимо. Візьму хвостик жовтої ниточки зсередини. Голочка. Я зазвичай для плюшки використовую ось таку голочку з тупим кінцем. Вже звикла. Так, ми почнемо від сіля і сюди закінчимо. Тобто, дивіться, складаємо рівненько. Десь ось таким чином виводимо ниточку, щоб потім її там вузликами зав'язати і заховати. І ось таким чином просто зшиваємо по спинці. Зараз трішечки зіш'ємо тут отвір і подивимося, як вона стоїть у нас. Ось так. Так, зашиваємо все правильно. Головне, щоб на ніжках стояла рівненько наша жирафочка чи наш жирафчик. Ось так, дійшли до кінця. Ось тут остання петелька відкрита. І я ще раз проходжу назад, для того, аби вже надійно його закріпити. І плюс, щоб ниточку вивести в ту саму точку, куди ми вводили голочку, щоб можна було її закріпити. За що того, що ми зшиваємо тією ж ниточкою, що й було, що й в'язали, то тут шовчик сильно не видно буде. Але він буде кріпко держатися, спинка не розійдеться і все буде добре. Тепер виводимо сюди голочку, зав'язуємо декілька разів хвостики на вузлики. Ось таким чином. Можна навіть зробити ось так. Ось оці хвостики запаяти разом. Обережно пальці. Ось так. І заховати їх всередину. Всередину я зазвичай так, щоб прям в холофайбер його засунути. От туди всередину, щоб не просто було йому звідти вискочити. Дивіться, ось у нас уже готова. Бачите? Так, далі ми будемо продовжувати в'язати голову. Наступний ряд у нас 19. В 19 ряду ми в'яжемо один стовпчик без накиду, прибавка, повторити 6 рядів, буде 18 стовпчиків рядочку. Так, де в нас тут? Це оце звідси, значить звідси йде.
Перший стовпчик, прибавка, другий стовпчик, прибавка, третій стовпчик, прибавка, четвертий, прибавка, п'ятий, прибавка і шостий, прибавка. Зараз декілька рядів нам потрібно збільшити цей отвір, буде голова. Наступний ряд 20-й. 2 стовпчика без накиду, прибавка. Перший, другий, прибавка. І так до кінця ряду повторити 6 разів. 2 стовпчики без накиду, прибавка. 1, 2, прибавка. І ще залишилось трішечки. І останній раз. 1 стовпчик, другий і прибавка. Наступний ряд 3 стовпчики без накиду, прибавка. 1, 2, 3, прибавка. Щоб не затягувати час, дов'язуйте цей ряд до кінця, 3 стовпчики без накиду, прибавка, і я повертаюсь до вас.